Цілий мінеральний океан сховався під Угорщиною. Де завгодно можна прорити свердловину і без сумніву з неї заб'є гарячий цілющий фонтан. Майже 70 населених пунктів можуть пишатися виключним правом самим насолоджуватися і оздоровлюватися у водах 1300 термальних джерел і гостинно приймати туристів звідусіль. Один із них – Дебрецен, друге після Будапешти місто по значущості і кількості населення. Лікувальна купальня у Великому лісі, улюбленому парку добричан, 60-го року минулого століття – одне із найпопулярніших курортних місць. Чотири в одному можна назвати цю унікальну зону. Тут є і оздоровчий, і спортивний, і розважальний центри, плюс ще і зоопарк. Комплекс «Акватікум» з водолікарнею та аквапарком займає гідне місце у термальній мережі Дебрецена. Чотири великих купальні під наглядом лікарів-спеціалістів можуть допомогти організму справитися з захворюваннями опорно-рухового апарату, периферійної судинної системи, ревматизмом, гінекологічними і дермозахворюваннями, психосоматичними порушеннями. Лікувальні курси розраховані на 1, 2 та 3 тижні. Чого вартий імпозантний розважальний аквапарк із акваатракціонами для дітлахів, спортивним басейном, басейнами із стрімким потоком, гейзерами, водоспадом, фонтанами, водяними гірками, саунами та соляріями. Повірте, кілька днів в акватикумі і цілий рік здоров'я без слабкості, стресів і навіть целлюлітів.